Об'єктивно, ми привезли сюди інформацію, що відбувається в Україні, тому що їм потрібна інформація з перших уст. Що відбувається в Україні, в першу чергу, в Донецьку, Луганську і в Криму, і що відбувається в Україні в частині запровадження складних, але правильних реформ в країні. Також їх цікавить політична стабільність в Україні. Тепер, що нам потрібно від них? Ми маємо серйозну співпрацю між Україною і Великобританією у військовому компоненті. Британці тренують українські війська. І основне завдання – це зараз розширення нашої військово-технічної співпраці з Великобританією. Друге, Великобританія покидає Європейський Союз, але Великобританія не покидає Європу. І слово Великобританії, в тому числі у збереженні санкцій, є дуже важливе. Третє, Великобританія має дуже тісні зв'язки з новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки. І вона може слугувати нам як серйозний помічник, щоб довести українську позицію до нової американської адміністрації. Четверте. Ми очікуємо, що буде проведений форум про реформи в Україні в Лондоні в найкоротший термін. І п'яте. Очікуємо зустріч між прем'єр-міністром Великобританії і президентом Порошенком.